парадигма, який працює Національне антикорупційне бюро. Взяти людину ні за що, посадити в камеру і на цьому піаритись, тому що це політичний проект. НАБУ – це політичний проект під керівництвом грузинської групи. Керує НАБУ фактично Углава, найближчий друг Саакашвілі, а політичним проектом займається Саакашвілі. Зітника не існує. Це проплачена акція, знову-таки, я вважаю, прихильниками, які на базі Національного антикорупційного бюро будуть будувати свій політичний проект. Та ж сама грузинська група. Їм сценарій написали, заплатили гроші, і вони його виконують. Прогнози НАБУ і антикорупційної прокуратури. Вони в районному суді казали, що я можу втекти. Да? Так от я перед вами, нікуди не тікаю і нікуди не збираюсь. Як для себе ще вирішив, в 2015 році склавши депутатський мандат, для того, щоб по мені провели правильне, чесне розслідування, а не займалися політичними фальсифікаціями, які зараз робить НАБУ.